оголошується чоловіком та дружиною Гірко! В прямому етері радіо «Байрактар» одружилася пара з Кропивницького. Тетяна та Костянтин Друмя подали заявку на конкурс «Велике військове весілля». Про те, що стали переможцями, дізналася за добу до події. Усього до студії запросили з десяток пар з усієї України. Ми думали, що в якомусь, ну, в якомусь кафе, там, може в ресторані якомусь. Ну, побачили сайт радіо «Байрактар», і тобто Таня каже, давай попробуємо. Ну, ми не думали, що ми попадемо. Ми заповнили анкету. Тетяна та Костянтин разом рік. Вона – студентка, він – військовий Нацгвардії. Розказують, як знайшли одне одного на все життя. Ми рік спілкувалися, а потім трішки збої вийшло. Він просто, у нього робота, в мене учоба. І ми потім перестали общатися трішки, а потім він мені відповів Агніком на історію. І написав «Привіт». Ну, я відповіла теж йому «Привіт». І якось так пішло, поїхало. У студії радіо святкували народження власної родини протягом дня. Молодят вітали різні українські виконавці, тож позитивними емоціями зарядилися надовго. Ну, там пошутили трошки це, і потім гурт «Тік» нам присвятив пісню. Ми якраз збиралися, ну, їхати додому, і Трінчер так до нас підходить, каже «Вітаємо вас». Потім ми фотографувалися, вона ще раз нас поздравила. І я тоді чув, Хас співає пісню «Лента за лентою», але ми вже там не сиділи. Я такий, вже пісня закінчилась, і шукаю, такий, ну, питаю, де Хас, я хочу сфоткатися з ним. Ну, я бігаю, і він такий десь бігає, пробіг так біля мене. Я такий кажу, я тут, а, тут, оп. Бути дружиною військового складно, каже Тетяна, але дуже пишається чоловіком. Разом мріють про перемогу, а вже після планують народити дітей. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.